Це Таїса, я наречена військовополоненого бійця полку Азов, який, на превеликий жаль, на сьогоднішній день вже півтора року перебуває в російському полоні. Наші бійці, наші рідні сидять в голоді, без належного медичного догляду, лікування. Акцію на підтримку полонених українських воїнів, які півтора роки тому вийшли з Азовсталі, провели у Хмельницькому їхні батьки, дружини, наречені, каже координаторка акції Наталія Кошай. Наразі, за офіційними даними, більше 4 тисяч українців знаходяться в російському полоні, з них 3,5 тисячі – це військовополонені. 15 тисяч осіб – це військових, зниклих безвісті. І кожна родина з цих 15 тисяч чекає, що звістки від свого рідного, що він також перебуває в полоні. Остання офіційна інформація і офіційний обмін був 7 серпня цього року. Після цього обміни заморожені. І наразі обміни не відбуваються. Кожна родина чекає своїх рідних. Мета акції – привернути увагу громадськості до долі українських захисників, які зараз перебувають у російському полоні, розповідає мати військовополоненого Тетяна. 2 тисячі захисників Маріуполя знаходяться в ворожому полоні. З них коло 700 бійців полку Азов. Ми закликаємо всіх знаходити шляхи виходу наших полонених з полону. Розказували військовополонені обміняні, що вони були в приміщенні, в якому були діри в вікнах. І їх спасало лише те, що їх повинно бути 30, а їх знаходилось в тому бараці 60 чоловік. Не треба нас казати нам тримайтеся, ми і так тримаємось. Бо мусимо. Ми просимо вас, робіть щось. Востаннє спілкувалась із своїм 21-річним сином Юрієм, бійцем полку Азов. 23 квітня 2022 року його мати Світлана. Протягом 16-20 травня 2022 року, коли була проведена евакуація з Азовсталі на непідконтрольну Україні територію в село міського типу Оленівка, в 120-ту колонію, ми 20 травня на відео побачили саме вихід нашого сина полон. Їм спочатку обіцяли 3-4 місяці полону, але, на жаль, на сьогоднішній день вони вже півтора року перебувають в полоні. Старший син Тетяни, 26-річний Богдан, загинув у квітні 2022 року при обороні Маріуполя. Його тіло жінка і досі не має змоги повернути додому. Молодший, 25-річний Олег, у полоні. 18 місяців мати не має жодної звістки від нього. Це повна тиша. В якому вони стані? Яке їх психологічно, моральне і фізичне здоров'я, в яких вони умовах утримуються, ми не знаємо. Жодна гуманітарна організація світова не має можливості до них під'їхати. 28 липня 2022 року він був в Оленівському бараці, який підірвали. Підірвали підступно вночі, коли вони спали. Ми закликаємо всіх докласти максимум зусиль для обміну військовополонених. Подібні акції родичів військовополонених проводитимуть у Хмельницькому доти, доки їхні рідні не повернуться з полону. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.